У нас 10 дітей, 39 внуків, і плюс ми ще около 120 дітей кормимо. От такими хлібами. Іван Балух показує хліб, який спекла його дружина. Каже, впродовж ночі до 4-ї ранку вона готувала до Міжнародного дня ромів. Випікала також булочки. Сьогодні ми празднуємо, це день ромів. Я велику гордість маю його вже з тим, що я ром. Просто радосний, я дуже радосний. Для мене це день 50 років, це юбілей, це юбілей. І я бажаю вам всім щастя, здоров'я, успіхів. Люди добрі, ромали, всі по Україні, любіть друг друга, поважайте, прощайте. Головну страву на святі – бограч – варить кухар Віктор Погань. Готує 35 літрів. Страви, каже, має вистачити, щоб нагодувати близько 100 людей. Я ходжу на всяких фестивалях, на змаганнях по цілому світі. І я согласився, тому що я поважаю їх, я сам народився тут буквально від цього місця, буквально недалеко. То моя задача – зробити файний такий настоящий угорський бограч, тобто настояща назва гуяш-левеш. Вони мене попросили деякі речі, щоб я зробив по їхньому. А ну, що саме? Ну, щоб там, щоб були, щоб він був острувати, щоб ковбаски копчені там були, щоб посуля там була. Ну, коротше, отак, щоб воно було густе. Свято влаштували у мікрорайоні Радванка. Тут проживають понад 2500 ромів. Загалом в Ужгороді близько 6000, розповідає голова їхньої громадської організації Мирослав Горват. Каже, торік через пандемію відзначити цей день не вдалося. Цього разу вирішили зібратися і відсвяткувати просто неба. На природі, от на вулиці, хочемо трошки відзначити Міжнародний день ромів. Він іще був започаткований 8 квітня 1971 році в Лондоні. Це для нас дуже важливим елементом є. Чому? Тому що ми не маємо своєї країни, ми не маємо своєї держави, території, але ми маємо Україну. Неньку Україну, де ми народилися і проживаємо, моє покоління в четвертому поколінні. Да? Наразі в ромів є свій гімн, написаний на основі народної пісні «Джалем-джалем», гасло «Опри Рома, вставайте, роми», а також прапор. Верхня частина синя, нижня зелена, посередині колесо червоне і символізує кров. Небо, зелена травичка, колесо – це постійно люди коли кочували. Це постійна дорога присутня у ромів була. Розумієте? Сьогодні вже роми не кочують. Вони живуть в таких компактних поселеннях. Якщо ми звертаємо увагу на колесо, ті же спіці, це ті же культурні надбання, ті же країни. Роми на Закарпатті, вони різні. І суспільство повинно про це розуміти. За словами Мирослава Горвата, більшість ромів в Україні проживають саме на Закарпатті. Їх тут нараховують понад 80 тисяч. Андріана Курта, Леонтій Николишин. Новини на Суспільному.